деяких законодавчих актів України щодо оптимізації системи державного управління у сфері сільського господарства (номер 4922) запевненням голови комітету, що до другого читання положення альтернативного законопроекту будуть внесені поправками в розгляді до другого читання. Прошу підтримати, прошу проголосувати за основу 4922 за пропозицію комітету за основу. Голосуємо, колеги. Прошу підтримати, прошу проголосувати. Голосуємо.